Певно, шукав меду та заблукав. Чорне ведмежа забрело до аптеки в американському штаті Орегон. Відвідувачі, побачивши маля, дуже здивувалися, навіть почали знімати на телефон. Хто знає, скільки часу ведмедик розважав би відвідувачів аптеки, та його забрав полісмен. Звідки мандрівник з'явився, невідомо, але містом гуляв довгенько. Спершу його помітили в місцевому готелі, звідти втік через вікно, а згодом навідався і до аптеки. Зараз тваринка в реабілітаційному центрі, де її оглянуть ветеринари, після чого відпустять у дику природу.